громадам. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщини», долучається до нашого ранкового етеру. Олексію, доброго ранку. Вітаю, доброго ранку. Я зараз піду від противного. Я знаю, що ваша партія захищає землю, і ви виступаєте за референдум саме. От собі я вчора дивилася вашу презентацію в якомусь регіоні. Я, на жаль, не побачила в якому. Юлія Тимошенко там говорила з людьми і саме там проголошувала всі гасла. Я про референдум зараз знаєте, що хочу запитати. Зараз ми чули людей, які розгублені, і вони чують лише те, що їм говорять з телевізора. І кажуть, що я не знаю, як люди скажуть, так я і буду робити. Я розумію, що це пересічна думка, ну, більшості відсотка той, що піде на референдум. Тож, як зробити так, щоб цей референдум знов не перетворився в суцільну маніпуляцію людей, які і так розгублені, що вони підпишуть собі, ну, можливо, ще більшу проблему тим питанням, яке їм буде поставлено? Дякую. Ну, по-перше, безумовно, це дуже важливе питання, бо треба зрозуміти, що таке Україна взагалі. Я вважаю, що все ж таки головним в Україні не за гаслами, а за суттю мають бути українці. Да? Ми з вами, до речі, ми не знаємо, скільки нас з вами, там, ну, умовно, 42 мільйони, може менше вже, ніхто ж не рахує. По-друге, для того, щоб взагалі будь-яка реформа відбулася, не тільки в земельному там, сфері, але в медицині, в енергетиці, в комуналці, треба з людьми працювати, розумієте? Треба їх інформувати, бо вони є головними платниками і інвесторами будь-якої реформи. І, до речі, саме тому у нас і сьогодні і сталося в медіа така, ну, цікава ситуація, коли... По суті, там є певна монополізація, і той, хто володіє медіа, той, по суті, і володіє політичною владою. Ніхто не заважав державі працювати останні роки з людьми, щоб пояснювати. І я тут, до речі, послухав пана Лівченка, я його абсолютно логічно підтримую. Дивіться, дійсно можуть бути різні точки зору, але якщо ти йдеш на президента, і твоє основне гасло, що ти за народовладдя, і першим законом має бути закон про референдум. Чому одразу, як тільки ти не прийшов на посаду, не запропонувати цей закон і прийняти його разом із твоєю більшістю, 254 депутати, і після того дуже суттєві питання виносити на референдум. Ну, погодьтеся, що питання землі, воно принципове, воно стратегічне, воно глобальне, воно відрізняється. Від ринку картоплі, або, умовно кажучи, від інших речей. От ви навели тезу пана Козака, фракція «Голос». Та фракція «Голос» була створена, вибачте, за рахунок іноземних коштів, саме для того, щоб якомога швидше продати землю українську, продати все майно, заводи, пошту, залізницю, «Нафтогаз» і так далі, і тому подібне. Ну, давайте ж розрізняти. Тому я Козаку не дивуюся. Це так звані ліберали, завдання яких продати, допомогти, вірніше, продати і заробити на цьому. Але давайте спитаємо українських людей. І от, якщо пане наша Олексію, соціологія, вийшло будь-яка інша так, показує. Що оці людей, так, думки, які ми наводили, я безпосередньо з ними спілкувалася. Я просто тут хочу навести інший бік медалі. Ви теж зачепили тезу, що допомогти продати. От я спілкувалася із звичайними людьми, пайовиками, які мають по 3 гектари. Вони справді здають в оренду місцевим підприємцям, і звідти беруть зерно, і, можливо, якусь мізерну надбавку там пенсіонерам ці люди дають. Але якщо ця жінка може реально продати ці 3 гектара, скажімо, якщо за такими оптимістичними прогнозами пана Шмигаля, що ціна за гектар зросте в умовах ринку на 3-5 разів більше, тобто ця жінка може виручити там, скажімо, ну, в рамках 10 тисяч доларів. Чудово. 10 тисяч доларів, так? І для пенсіонерки Чудово. Це будуть значні гроші. Вона там розповідала, їй треба полікувати, поремонтувати житло і так далі. Для такого сам найзвичайніше українця це ж може бути шансом, тобто вигодою. Принаймні на початку цих умов, які зараз є з обмеженнями, що це можуть Я нагадаю, але щоб мене не звинуватили в сексизмі і в ейджизмі, я так дуже акуратно нагадаю, 20 років тому ви могли навіть цього не знати, а я пригадав. Відбулася приватизація велика наших заводів. І саме гасла були для того, давайте зробимо наших людей акціонерами. Їм роздали всі ваучери, вони стали міноритарними акціонерами наших підприємств. А після того,
їх загнали в злидні, їм не виплачували зарплати, і на прохідних цих заводів мажоритарні власники поскупляли за безцінь їх акції. Яка була мета? Людині не просто продати, а дати їй джерело доходу, розумієте, щоб українець міг на своїй землі або бути власником своєї, співвласником там заводу, фабрики, щоб він отримував доход від акцій, пасивний так званий доход. Розумієте? В результаті людей позаганяли борги, потім вони за безцінь продали. І в результаті у нас така ж сама проблема. Як далі нам бути, щоб нація не втратила своїх людей? Їх же треба годувати. Тому ця земля, я вам підкреслюю, не можна її розглядати як просто приватна власність конкретної громадянки. Так. Це власність українського народу. І ця земля розпайовувалась для того, щоб на ній працювали, і щоб ця людина там могла жити і отримувати дохід. Так давайте ми займатися тим, щоб орендна плата за землю була достойною і могла прогодувати цю людину. Але що ми виграємо від того, якщо в неї, коли людина бідна, за безцінь скупить який іноземець, а це відкритий шлях, або якийсь олігарх, як сьогодні дуже модно так називати. І в результаті, яку завдання ми вибачите? Пане Олексію, а можна я вам теж зустрічний приклад? Ну, на з того, що я пригадую із останніх обговорень роками, А як, на вашу думку, покращилося стан, ситуація фінансова і можливості, як ви кажете, дати людям можливість заробляти, а під час того референдуму, давайте за 20 років, референдум, я перепрошую, мораторію, так. Враховуючи те, що за ці роки, поки був мораторій на землю, в нас виросли якраз оті шалені агрохолдинги, власники яких ми знаємо, люди, які не останні з боку впливу щодо політики, як вони отримали ці земельні паї, розрослися до агрохолдингів. Дивіться, а яким чином ці агрохолдинги отримують преференції від уряду і продовжують заробляти на цьому? Та яким чудове чином питання. Вони яким чином вони наповнюють казну нашу українську? І яким чином враховані були ті землі, які до сих пір не піддані аудиту, і ми не знаємо, кому вони належать, і як ми будемо їх повертати назад в нашу власність, українців, як ви кажете. Так, прошу. Так, скажіть, будь ласка, 2 роки тому ми з вами обрали людей, молодих акторів, красивих там фотографів, які сказали, ми знаємо, як управляти ефективно країною, як зробити вас щасливими, як зробити кінець бідності і так далі. Так, в них метода управління все продати. Так, наступне, вони продадуть вашу квартиру. Я не знаю, чи є у вас квартира, чи немає. Зараз, давайте зараз не про них. Я зараз чому згадала? Тому що пані Юлія Володимирівна, вона у владі була дуже багато років. І вона мала владу, щоб змінити цю ситуацію. Зараз вона каже ті ж самі тези, які вона казала роками. Мова не про Юлію Володимирівну. Ну ви ж про владу кажете, а я про вашу лідерку. Чудово. А я кажу, мова не про Юлію Володимирівну, а мова про те, що у нас з вами дискусія, і я як людина системна, яка має наукову історію, я кажу, давайте запитаємо людей на референдумі. Чому таке системне тектонічне питання продажу землі, а вірніше території України, мусить вирішувати тимчасова команда, яка не знає, як на мене, як управляти країною? Ну вони прийшли і ушли. Зрозуміло. А земля це назавжди продається. Так давайте людей запитаємо на референдумі. Чому тут протиріччя? І питання, яке сформулювала «Батьківщина» на, і група ініціативна, до якої я входжу на своїх зборах, воно постає інше. Давайте ми зробимо, щоб держава Україна через інституції, відповідні земельний банк, мала першочергове право на викуп цієї землі. Якщо вже людині так кортить продати свою землю, то хай держава Україна викупає цю землю і забезпечить, щоб на цій землі працювали і заробляли її громадяни, наші з вами українці, розумієте? Так, тобто, а чим це погане питання? Тобто, по суті, ви не проти ринку землі, але ви не згодні з тою трактуванням, яке записано в тому законі прийнятому, так? Ну, я так вас розумію, правильно? Так, абсолютно. Ви ж прочитайте це питання, так, дослівно. Чи підтримуєте ви, що, що має бути заборона на продаж землі всім, окрім держави України? Все, уточнили. Бо я зараз гарантую вам,
Дивіться, пройшло 20 років, і я вам гарантую, що насправді нам треба було би по багатьох наших стратегічних підприємствах, якщо там не впоралися власники і не стали ефективними, нам треба було би повертати державну власність і ефективно управляти цим майном. До речі, те ж саме приблизно і житлового фонду стосується. Ви ж розумієте, але це окрема дискусія. Нам найближчі роки треба буде заходити в неї. Ну, це вже що робити інше. З житловим фондом, так, це вже де інша власники тема. У нас. Так, Олексію, ми вам вдячні. Це схожа тема. Це схожа, але для цього ми маємо мати час, а нас, на жаль, він вже обмежений. Земля – це не звичайний товар, і не можна до неї підходити як так. До картоплі або як до цегли. Вашу точку зору, та ми почули вашу точку зору. Дякуємо, що роз'яснили. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщини» в цій частині нашої етеру. Ми ж рухаємось далі.